Щодня на українських дорогах гинуть більше 10 чоловік. Таку статистику називають в головному управлінні ДАІ та наголошують, на порушення правил більшість водіїв ідуть умисно. Їдуть на жовтий та червоний, не помічають знаків, перевищують швидкість. Тільки в області за 6 місяців поточного року сталося більше 1000 ДТП, переважна більшість яких через перевищення швидкості. Через порушення правил дорожнього руху, порушення безпечної швидкості скоєно 291 ДТП. В яких 36 осіб загинуло та 363 отримали тілесні ушкодження. Боротися із порушниками даївці вирішили старим методом – повернути листи щастя. Прибор фіксує порушення на дорозі і на домашню адресу водія приходить постанова про накладення штрафу. У 2008 році така практика вже була. Тоді водії масово кинулися до суду, бо часто візир, який проводив фіксацію, працював з порушеннями. Фото були просто абсурдними. На одному з них, наприклад, заправка рухалася зі швидкістю 66 км на годину. Некоторі не нарушали і приходили, були такі случаи. А даже волокита, пока разберешься, этот человек неделю времени потерять может за сбором. Непонятно, не понимаешь, откуда оно, за что, как, почему. На самом деле было это или не было, да, там правдивая, неправдивая информация, ты уже не проверишь, доказательств никаких нету, спросить не у кого. Все это настолько абстрактно и, скажем так, должны быть эти все приборы достаточно четко поверены и четко все соответствовать стандартам. А этого я очень сомневаюсь, что есть. У 2010 році громадським активістам вдалося довести головний абсурд листів щастя. Їх надсилали не порушнику правил дорожнього руху, а власнику авто. Тоді як за кермом міг бути зовсім не він, а, наприклад, водій, що їздить за дорученням. Щоб уникнути таких непорозумінь, нардепи вирішили вдосконалити процедуру. Тепер власник авто повинен виписати водієві спеціальний дозвіл. Пропонується, щоб кожен водій, передаваючи управління, виписував таке рішення від руки, там в спеціальному бланку, допустимо. Вот. И на основании этого разрешения другое лицо управляло. Зачем это делается? Это делается для того, чтобы в случае фиксации административного правонарушения с помощью специальных средств привлечь того водителя, который управлял транспортным средством на основании такого разрешения. Или же собственника, то есть кого-то из них. Така процедура хоча й сприятиме встановленню особи порушника, однак, як і минулого разу, порушує основні права людини, які охороняються Конституцією України. Постанову про накладення штрафу висилатимуть саме власнику авто, і той повинен бути протягом місяця надати докази своєї непричетності. Це нарушає основні принципи того, що називається верховенством права. Тому що в соответствии з верховенством права, і цей принцип зафіксирован і в нашій Конституції, чоловік вважається невиновним, поки государство не докажет его вину. А не человек должен доказывать, что он ни в чем не виноват, если на него там какое-то обвинение ему предъявляется. Натомість у випадку прийняття законопроекту власник авто повинен бути надати особисті дані людей, які керували транспортним засобом, протягом місяця. У іншому випадку платитиме штраф особисто. Якщо довіреність виписана на когось з родичів, згідно до Конституції, людина має право не давати свідчення проти себе та своїх родичів, каже активіст дорожнього контролю Сергій Скороходов. Я не буду предоставляти дані тих лиц, яким я довірив, тому що фактично я буду без їх согласия предоставляти конфіденціальні дані непонятно кому. Что тоже, опять же, является нарушением законодательства. С 1 января 2012 года, всем известно, вступил закон в силу о защите конфиденциальных данных. Поэтому вот этим законопроектом, ну, вот мы сейчас с вами выяснили, сколько перепрыгивается законов. Навести лад на дорозі можна і без таких суперечливих нововведень, додає Скороходов. Достатньо дотримуватися вже існуючих правил, виключити хабарництво в ДАІ та чесно штрафувати порушників, а у разі прийняття закону позиватися до суду. Тетяна Доцяк, Аркадій Шовський, агентство телевидения «Новости».